Походження матеріків і океанічних западин. Чи завжди матеріків було шість, а океанів чотири. Ще на початку ХХ століття це питання вважалося б недоречним, адже тоді панувала гіпотеза фіксизму, закріплювати, згідно з якою земна поверхня з моменту утворення не зазнавала істотних змін. Ця теорія визнавала лише вікові вертикальні рухи окремих ділянок землі, але не горизонтальні. Пізніше, з розвитком науки, техніки, а також завдяки накопиченню значної кількості фактів, стало очевидним, що літосфера здійснює як вертикальні, так і горизонтальні рухи. Виникла гіпотеза мобілізму від латинського мобіліс рухомий. Відповідно до цієї гіпотези, материки і океани неодноразово змінювали свої образи та положення на землі. Гіпотеза дрейфу материків – Ще в давніх греків існувала легенда про те, що в Атлантичному океані на захід від Європи знаходиться величезний родючий густонаселений острів Атлантида. Через сильний землетрус острів зник під водами Світового океану. Проте, в другій половині 19 століття, російський учений самоук Біханов, вивчаючи карту світу, помітив, що обриси континентів по обидва боки Атлантичного океану збігаються. Тоді вчений висловив припущення, що міфологічна Атлантида не опустилася на дно океану, а відсунулася на захід від Європи. Горизонтальне переміщення континентів знайшли підтвердження в гіпотезі дрейфу матеріків. Її автор німецький геофізик Альфред Вегенер у 1912 році вийшла друком його книжка Походження материків і океанів, у якій автор висловив припущення, що кілька сотень мільйонів років тому на землі існував єдиний масив суходолу Велетенський материк Пангея. Приблизно 200 мільйонів років тому, на думку вегенера, пангея почала розколюватися як величезна крижина на дві частини: південну ондвану та північну Лавразію. Між ними утворився океан Тетіс, названий так ученим на честь грецької богині моря. Пізніше почала розколюватися гондвана, а її уламки розповзатися в різні боки. Спочатку відокремилась Австралія з Антарктидою, як єдина ділянка суходолу, і отворився Індійський океан. Згодом розмежувалися Африка і Південна Америка, почав формуватись Атлантичний океан. Приблизно 65-70 мільйонів років тому Антарктида відійшла від Австралії і зайняла своє нинішнє положення в районі Південного полюса. У цей же час Лавразія розділилася на Північну Америку та Євразію. Завершилось остаточне формування Атлантичного океану та виник північний льодовитий океан. Так утворилися сучасні материки і океани. Вони пересувалися поверхньою астеносфери. Наче крижини поки не зайняли сучасного положення, отже, розміщення материків – результат тривалого процесу розвитку Землі. Сучасні материки і океани, результат переміщення літосферних плит. На основі поглядів Вегенера та численних доказів на підтвердження його гіпотези дрейфу материків виникла теорія руху літосферних плит. Згідно цією теорією. Мандрують не самі материки, а літосферні плити. Материки є лише їх частинами. Вам уже відомо, що літосфера це тверда оболонка Землі, яка складається із земної кори та верхнього шару мантії. Літосфера поділена велетенськими тріщинами на окремі блоки літосферні плити. Межа між плитами на дні океанів проходить посередино океанічних хребтах або глибоководних жолобах на суходолі, по гірських поясах, наприклад, в Гімалаях, Карпатах, Альпах, Андах. Літосферні плити рухаються дуже повільно, не наче пливуть по м'якому шару мантії, а стеносфері. Швидкість горизонтальних рухів літосферних плит становить у середньому 1-6 на рік. У результаті цих рухів в одних місцях земної поверхні відбувається їх зіткнення, в інших розходження. У місці зіткнення двох материкових літосферних плит їх краї зминаються в складки, що призводить до утворення високих складчастих гірських систем. Наприклад, найвищі гори світу Гімалаї виникли на місці зіткнення індоавстралійської плити з євразійською, а найвищі гори Європи Альпи і наші Карпати Африканською з Євразійською. Там, де відбувається зіткнення материкової і океанічної літосферних плит, спостерігається загортання краю тонкої океанічної літосферної плити під більш потужно материкову. Занурюючись в астеносферу, край плити розплавляється. Унаслідок цього утворюються вузькі глибоководні жолоби, а вздовж них групи островів, які являють собою пасмо підводних вулканів. Такі рухи літосферних плит спостерігаються переважно на узбережжях Тихого океану, адже тільки цей океан має власні літосферні плити. Через значну рухомість території та безліч вулканів цей район землі називають Тихоокеанським вогняним кільцем. У місцях розходження літосферних плит утворюються глибокі ущелини рифти. З них виливається речовина, астеносфера, яка, застигаючи, формує в океанах серединно-океанічні хребти. Унаслідок підняття магми тут виникає нова земна кора, завдяки чому розширюється ложе океану. Наприклад, дно Індійського океану збільшується зі швидкістю 5-7 см за рік. З часом обриси літосферних плит змінюються, старі плити з'єднуються або розколюються на нові, значно менші. Учені виокремлюють 7 великих літосферних плит і майже 20 малих. Межі плит не завжди збігаються з узбережжями материків і океанів. Серед великих плит розрізняють шість материкових і одну океанічну. Материкові плити займають не тільки материки, а й прилеглі до них частини океанів. Під ними існує земна кора як материкового, так і океанічного типів. Великими материковими плитами є Африканська, Антарктична, Індоавстралійська, Південноамериканська, Північноамериканська та Євразійська. Власну велику океанічну літосферну плиту має тільки Тихий океан. Під нею знаходиться тонка земна кора океанічного типу. Інші океани розташовані на сусідніх материкових літосферних плитах. Літосферні плити продовжують свої переміщення, тому обриси материків і океанів змінюватиметься у майбутньому. Завдяки сучасній техніці були встановлені напрямки пересування літосферних плит і складені спеціальні географічні карти. Коротко про головне. Сучасні материки і океани виникли внаслідок переміщення літосферних плит. Приблизно 200 мільйонів років тому існував один материк Пангея. Згодом він розколовся на два гондвану та лавразію. І ті, у свою чергу, на сучасні шість материків. виокремлюють сім великих і до 20 малих літосферних плит, які повільно переміщуються, змінюючи обриси материків і океанів.